Всім привіт, ребятки, хто приєднується, всім привітики. Привіт-привіт, всім привітик. Ребят, а активніше, хто заходить, постукайте по екранчику, кому не важко. А я дуже міцно сплю. Всім привіт, ребят, хто приєднується? Всім привіт, як ваш настрій? Хто чим займається, розкажіть. Хто чим буде сьогодні? Які у вас плани на сьогодні? Хто чим буде займатися? Так, де мої модератори всі, блін? Всі сплять. Це капець якийсь. Приветики, всім привіт. Ребят, ще раз, хто хоче підписку, хто заходить на ефір, хто хоче підписочку від мене, щоб я збрала вас до себе в друзі, хто дарує ведмедика, ціль ефіру 10 ведмедиків. Хто дарує ведмедика, я підписуюсь відразу і з чатіка забираю вас до себе в друзі. Або хто кидає на карту, також неважливо скільки. Все, Ромчик, все, давай, па-па. Добрий ранчик, добрий-добрий. Привіт, така файна, гарного дня. Дякую дуже, дуже дякую взаємно. І тобі гарного дня. Всім привітки. Дякую за розочку. Are you crying? No. Я не плачу. Чого мені плакати? Я що, заплакана? Дякую за розочки, Вова, дуже дякую. Ребят, активніше, хто заходить, хто хоче підписочку, хто дарує ведмедика, залишилось, давайте зробимо хоч цю ціль ефіру, хоч одненьку за сьогодні. Хоч одненьку сьогодні ціль ефіру зробимо. Шість ведмедиків залишилось, хто дарує ведмедика, я підписуюсь на вас. В прямому ефірі. Всім привітик, ребят. Мої глаза грустні. Нормальні очі. Дякую за розочку. Киця, привіт. Ти звідки? З Житомирської області. Привітки. Узбекистан, Україн. Лав. Ребят, а активніше, хто заходить, постукайте по екранчику, кому не важко. Як ваша справа, як ваш настрій, хто чим буде займатися, розказувати. Я з Хмельницького, дуже приємно. Дякую за подаруночок, дуже дякую. Давид, thank you. Ребяточки, хто дарує ведмедика в прямому ефірі, я на вас підписуюсь. Hello. Ukrainian good, yes. Ти красива дівчина, дуже дякую, дуже приємно. Hello, всім привітки. Давид, hello, friend. Клас.
Дякую за мішку, дуже дякую. Вова, дякую, підписалась на тебе. Ребят, хто наступний закидує ведмедика, я підписуюсь на вас. Ну, Your friend is white bear. Yes. Діва Марія з вами. Ребят, а активніше, хто наступний хоче підписочку? Давайте, ребят, доб'ємо ціль ефіра. Ціль ефіра. Залишилось ще 5 ведмедиків. Вова, дякую, дуже дякую. Дякую за ведмедика, дуже приємно. Дуже дякую. Ребяточки, давайте активніше. 4 ведмедика. Хто кидає ведмедика, я на вас підписуюсь. Хто наступний кидає ведмедика, ребят, підписуюсь на вас. Мене зовут Віолетта. Кофе? Yes. Ребяточки, давайте доб'ємо ціль ефіру. Сьогодні взагалі щось. Так, ой, чуть не закончила ефір. Щось так все це є. Печально. I love coffee. Я теж. Так, ребят, ні, я не люблю каву, якщо чесно. Я тільки п'ю її, коли це веду ефіри, там одну чашечку. І все. Так, 6 ведмедиків. Ой, 4 ведмедики, чи скільки я вам сказала. Залишилось. Так, 4 ведмедика ще залишилось і буде ціль виконана. Так. Так, ребяточки. Вова, ти звідки, до речі? Звідки ти? Beautiful, wonderful, Miss Alina. Thank you. Дякую за розочку. Дякую за розочку, дуже дякую. How are you? I'm okay. Ребят, давайте активненько. Дякую за лайки, дякую. Hello from London. Hello from Ukraine. Дякую за лайчики. Ребят, хто переб'є топ 1? Хто переб'є топчика 1? Так.